Багато людей мріють стати підприємцями та працювати на себе. Хтось планує надавати послуги, хтось – реалізувати себе у торгівлі, а хтось – займатися виробництвом. Та мало хто знає, що підприємець, щоб отримати фінансову винагороду за свої старання, щоденно стикається з величезною кількістю питань щодо ведення бізнесу. Але якщо підприємці зі схожими питаннями об'єднаються та будуть вести певну комунікацію, то і вирішувати ці питання їм стане набагато простіше. Сьогодні ми познайомимося з асоціацією, яка змогла об'єднати підприємців нашої країни і не тільки, та допомагає їм реалізовувати свої амбіції з мінімальною кількістю перешкод. Ім'я її – EBA. Європейська бізнес-асоціація. Тож, ми вирушаємо. Сідайте зручніше. Поїхали! 1999. Відбулася перша навколосвітня подорож на повітряній кулі. З'явилася валюта євро, а на екрани вийшов культовий фільм «Матриця». У ці часи в Україні була заснована Європейська бізнес-асоціація. Make Ukraine a better place for doing business. Місія, яку поставила собі EBA, здавалася тоді надто амбітною. У штаті асоціації було тільки двоє працівників. У той час долар можна було купити за 3 гривні 40 копійок. Вже за рік курс змінився на 5,2. Та це не завадило EBA у 2000 році відкрити свій перший комітет – податковий. На початках до EBA приєдналися 52 компанії. У 2002 році їх було вже 100, а у 2008-му – 500. Як спартанців, тільки на 200 більше. Тоді ж асоціація запровадила індекс інвестиційної привабливості України. Привіт! Мене звати Тетяна Карельська, керівниця департаменту управління персоналом та корпоративної соціальної відповідальності. Сьогодні ми з вами будемо гуляти офісом Європейської бізнес-асоціації та проводити відеоекскурсію. Ви зможете дізнатись про цікаві професії і познайомитися з колегами, які працюють в асоціації. Отже, ходімо! Європейській бізнес-асоціації 20 років, 15 з яких ми провели на Андріївському узвозі 1А. Але зараз час змін, час трансформацій. І наша креативна команда вирішила, що Creative States – це саме це місце. Хочете колись працювати в Європейській бізнес-асоціації та приєднатись до нашої команди? Скоріш за все, перший департамент, з яким ви будете вести комунікацію, це департамент управління персоналом або HR-департамент. HR-департамент Європейської бізнес-асоціації, він займається різними питаннями і працює як з внутрішніми клієнтами, тобто працівниками асоціації, так і з зовнішніми клієнтами. Це є працівники компаній-членів Європейської бізнес-асоціації, школи, бізнес-школи, вузи, служба зайнятості, ну і ще багато-багато інших інституцій. Департамент відповідає за багато речей, але в першу чергу ми фокусуємося на бренду роботодавця, на працевлаштуванні працівників та їх адаптації, та їх мотивації, кар'єрному та професійному розвитку. Ми говоримо про програми менторства, про освітні програми, а також, звичайно, про корпоративну соціальну відповідальність. Хочу познайомити вас з Валерією Кудлатовою, менеджеркою департаменту управління персоналом та корпоративної соціальної відповідальності. Валерія, привіт! Розкажи, будь ласка, нам, чи знала ти про Європейську бізнес-асоціацію, коли вирішила подати своє резюме на одну з наших вакансій? Так, я чула від своїх однокурсників та від викладачів, оскільки подавала я резюме, ще будучи студенткою магістратури. Пам'ятаю, що було певне хвилювання, страшно не було, але я розуміла, що можу стати частиною настільки потужної організації. Я потрапила до колективу, де тебе завжди підтримують та тобі завжди допоможуть. А для мене люди – це один з найважливіших факторів успішної роботи. І тут було 100% попадання. А чи можеш ти нам розказати про структуру та етапи співбесід в Європейській бізнес-асоціації? Відкриття вакансій в асоціації відбувається у двох випадках. Коли ми розширюємо нашу команду, або коли співробітник вирішив продовжувати свій шлях у іншій компанії. Першим та важливим кроком є створення посадової інструкції, де ми описуємо всі робочі процеси майбутнього нашого колеги. Коли створили інструкцію, ми розуміємо, які ми маємо вимоги та побажання до нашого майбутнього колеги.
і вказуємо їх у вакансії. Після того, як ми зібрали резюме, ми проводимо наступний етап. Це телефонний скринінг, під час якого ми обговорюємо важливі моменти, такі як робочий графік, очікування від кандидата, від роботи, а також очікування наші від нашого майбутнього співробітника. Цей телефонний скринінг допомагає нам зрозуміти, чи можемо ми з кандидатом йти далі. Після того, як ми поговорили, у нас проходить наступний етап. Це зустріч онлайн з керівником HR та CSR-департаменту, під час якого ми обговорюємо більше софт-скіли кандидата. Ми перевіряємо, чи розділяє кандидат наші цінності. І, звичайно, окреслюємо робочі процеси. Наступним етапом є зустріч онлайн або офлайн з потенційним керівником команди, під час якого вже більш детально проговорюємо всі робочі процеси та моменти. Якщо говорити загалом, то ці етапи можуть тривати 2-3 тижні. Це досить довго, але нам важливо не тільки зрозуміти, чи підходить нам кандидат, але також важливо зрозуміти, чи підходить кандидату ця позиція. Дуже ще цікаво було б дізнатись твою думку стосовно корпоративної соціальної відповідальності. Що це? Чим займається департамент? Корпоративна соціальна відповідальність – це відповідальність компанії за свій вплив на суспільство. Тут ми говоримо і про соціальні проекти, і про екологічні ініціативи, також проекти та програми по роботі з громадами. Якщо ми говоримо про те, чим займається КСВ-спеціаліст, то це розробка стратегії, це плани, проекти та ініціативи від компаній, які пов'язані з корпоративною соціальною відповідальністю. Дійсно, ми тут говоримо про різні ініціативи, про роботу з внутрішнім клієнтом, з зовнішнім стейкхолдером, про розбудову відносин з ними. Мені дуже подобається, коли КСВ-спеціалістів називають чейнджмейкерами, оскільки дійсно вони можуть принести зміну до корпоративної культури компанії. Вони можуть привести її та її стейкхолдерів до сталого мислення та сталого розвитку. Друзі, знайомлю вас зі Світланою Михайловською, заступницею директора з представництва інтересів компаній-членів. І ми будемо говорити про дуже цікаву професію HR-менеджер. Світлано, розкажи, будь ласка, чим саме займається HR-менеджер? HR-менеджер – це така досить складна робота в рамках асоціації, оскільки вона наповнена різними професійними навичками. І наші спеціалісти в цьому напрямку, по-перше, опікуються взаємодією наших компаній-членів з органами державної влади. А для цього вони повинні повністю розбиратися в тому, як проходять саме бізнес-процеси в компаніях, і розбиратися в законодавчих ініціативах, в тому, як проходить процес прийняття рішень в державних органах влади. Також, окрім цього, вони опікуються і медійними компаніями в рамках асоціації, оскільки досить багато комунікацій з державними органами влади, в тому числі, проходить через медіа. Скажи, будь ласка, а яка освіта потрібна для того, щоб працювати HR-менеджером? За фахом в нас є і економісти, і юристи, вихідці з гуманітарних професій. Найголовніше – це люди, які вміють, розуміються на законодавстві, розуміють бізнес-процеси і дуже класні в комунікації. Світлано, що саме тебе привело в цю професію? Ну, насправді, я спочатку працювала з боку держави. Моє перше місце роботи – це був Державний ощадний банк України. І от попрацював на бік держави, мені дуже схотілося попрацювати на бік бізнесу. Саме тому я прийшла в Європейську бізнес-асоціацію. Які основні навички повинні бути у HR-спеціаліста? Ну, по-перше, це висококласні навички комунікації. Адже HR-менеджер – це свого роду такий переговорник від імені бізнес-спільноти з органами влади. Тому комунікаційні навички, мультитаскінг, як би його зараз не критикували, для HR-менеджера і HR-спеціаліста – це дуже важливо, адже необхідно тримати в голові дуже багато завдань, фокусів і уваги. Розкажи, будь ласка, про робочий день спеціаліста HR. Це точно не про порядок денний для HR-спеціаліста, бо наперед ти ніколи не знаєш, яка в тебе буде адженда на цілий день, бо вона постійно змінюється. Але зазвичай, звісно, ми перевіряємо пошту, ми перевіряємо новини, ми перевіряємо будь-які повідомлення від державних органів влади, постійно спілкуємося з нашими компаніями, проводимо засідання комітетів, інколи нас викликають на позачергові наради, як в кабінет міністрів, так і до органів влади, постійно на телефоні, тому роумінг і добрий зв'язок надзвичайно важливий. Світлано, яким би одним словом ти б змогла охарактеризувати роботу HR-менеджера в Європейській бізнес-асоціації? Це робота з огоньком. Дуже цікава, дуже турбулентна робота. І якщо дійсно ти проактивна людина і тебе захоплює такий вивір подій, то
то тобі саме сюди. Буде дуже корисно почути від тебе поради молодим фахівцям, які планують розвиватися у сфері GR. Цікавтесь, будьте цікавими. Читайте сторіс про бізнес, про успіхи бізнесу. Це допоможе вам зрозуміти саме функціонал побудови, структур, бізнес-процесів, але також читайте медіа. І ще одна така дуже важлива порада. Отримайте інформацію з якомога більшої кількості джерел, але висновки робіть самостійно. А далі у нас знайомство з професією комплаєнс-офіцера. Друзі, знайомтеся. Ярослава Савастєєва, заступниця директора, операційна діяльність. Та Денис Лазарєв, керівник контрольно-правового департаменту. Розкажи, будь ласка, як формувався контрольно-правовий департамент? Чи це був складний процес? Ну, насправді, це чудове питання, тому що все почалося ще в давньому 2013 році. У нас була мета і було завдання. У нас була мета підсилити наш адвокаційний напрямок, а адвокація є профільною діяльністю Європейської бізнес-асоціації, це захист інтересів компаній-членів асоціації. І було завдання тримати високу якість комунікації і позиції, які відходять від асоціації. Власне кажучи, так і зародилася ідея створення комплаєнсу. Назву, скажу чесно, придумували на ходу, тому що ще такого поняття, як комплаєнс, розвиненого, особливо в українському бізнесі, не в міжнародних компаніях, а в українських компаніях, воно ще не було настільки популярним. Тому, власне кажучи, придумали назву, а потім зрозуміли, що треба їй відповідати. І, якщо чесно, то було складно. Звичайно, зараз згадуєш це з приємністю, розумієш, що якби багато чого було досягнуто і зроблено, але нам треба було сформувати експертизу з однієї сторони, треба було відповідати відповідним очікуванням колег, тому що це був новий напрямок і нова інстанція, яка запроваджувалася в їх діяльності. Ну і, звичайно ж, показувати достойний рівень як абсолютно новий департамент в структурі асоціації. Розкажи, будь ласка, а чим саме займаються комплаєнс-офіцери? Насправді, що дуже приваблює в цій професії, це те, що робочі дні комплаєнс-офіцера дуже рідко схожі один на одного. Бо дуже багато різних сфер, в яких працюють комплаєнс-офіцери. Можна виділити основні такі. Це антикорупційний комплаєнс, коли ми там або комплаєнс-офіцери, вони оцінюють ризики щодо отримання там неправомірної вигоди тими чи іншими особам. Причому важливо пам'ятати, що корупція вона є не лише в державному секторі, а ще й в приватному, коли існує комерційний підкуп. Тому комплаєнс-офіцер особливо звертає на це увагу. Крім цього, в окремих підприємствах обов'язково має бути антикорупційна політика відповідно до нашого законодавства. Тому комплаєнс-офіцер також напрацьовує цю політику і він відповідальний за виконання цієї політики. Крім цього, є антимонопольний комплаєнс. Це пов'язано безпосередньо з захистом економічної конкуренції, взаємодії з антимонопольним комітетом та подальшою вже співпраці з контрагентами на основі цих знань, які є, і тих основ, які є. Також є регуляторний комплаєнс, це є більш загальна сфера, яка полягає в тому, що комплаєнс-офіцер зобов'язаний знати все регуляторне поле, яке пов'язане з діяльністю компанії, яку він представляє. Майже кожен день, або там кожен обирає для себе період, який є для нього застосованим, коли треба відслідковувати, які є проєкти законів, які є проєкти нормативно-правових актів, або які документи вже були прийняті, і як вони повпливають на діяльність компанії. Тому що від цього залежить, чи буде штраф, чи буде відповідальність керівника, і чи буде робота комплаєнс-офіцера в подальшому взагалі. Це регуляторний комплаєнс, і зараз ще вирізняються інші сфери. Це, наприклад, сфера захисту персональних даних, да, коли особливо в Європейському Союзі прийняли регламент, направлений на захист персональних даних, і це просто взірвало ринок. Всі юристи і комплаєнс-офіцери, особливо за місяць до набрання ним чинності, почали активно цим цікавитися. При цьому зараз ще є теж проєкт закону, який імплементує такий же регламент в Україні, тому це ще поле, яке потребує додаткового вивчення. І це те, чим комплаєнс-офіцери також займаються. І окремий напрямок, який відрізняє юриста від комплаєнс-офіцера, це напрямок розвитку корпоративної культури в компанії. Він напрацьовує і процедури,
Він також проводить регулярні тренінги з персоналом і він контролює, щоб процедури, які існують в організації, дотримувались. Інколи проводить тести на знання тих чи інших процедур, інколи передбачає дисциплінарну відповідальність, коли щось іде не так. Тому цей напрямок є теж дуже важливим. А підкажи, будь ласка, чим відрізняється робота комплаєнс-офіцера від роботи юриста? Складне питання, тому що насправді, якщо говорити про нашу діяльність, то ми дуже сильно переплітаємося. І профіль юриста, він є дуже цінним для профілю комплаєнс-офіцерів. Але насправді є комплаєнс-офіцери, які не є юристами. І така практика теж існує. Якщо сказати, що було першим, курка чи яйце, то, напевно, буде трошки важкувато. А я можу сказати, що в них спільного. І юристи, і комплаєнс-офіцери внутрішні – це, як правило, люди, які працюють всередині самої компанії. І їх основна задача – це убезпечити від певних ризиків, які можуть статися. А якщо ми говоримо про юристів або консультантів по напрямку комплаєнсу, які працюють в юридичних компаніях, консалтингових компаніях, то вони нерідко вже взаємодіють з наслідками, які сталися і які треба певним чином усунути. А про відмінність, то, напевно, по профілю комплаєнсу у них важливий напрямок і така місія – це розвиток корпоративної культури в сфері комплаєнсу. І це, напевно, те, що трошечки відрізняє від юристів, тому що юристи можуть бути більш стриманими, а комплаєнс – це доволі творча професія, як би не здавалося, що це не так. А яка освіта необхідна, щоб стати комплаєнс-офіцером? Та які навички необхідні? Я б радив дивитися в бік юридичної освіти, якщо ви бажаєте стати комплаєнс-офіцером. Юридична освіта, вона якраз таки надає ту необхідну базу, яку необхідно буде застосовувати в вашій роботі. Щодо навичок, які потрібні, то я би насамперед виділив критичне мислення, оскільки під час роботи необхідно буде бути готовим ставити під сумнів майже кожне твердження, яке вам дають, або ставити під сумнів майже кожен документ, які ви будете отримувати. Потім важливо мати навички шукати і знаходити правильну інформацію. Також важливо орієнтуватися у відносинах з людьми, тому що вам потрібно буде або переконувати тих, з ким ви працюєте, співробітників. І якщо ви вже зараз розумієте, що ви виглядаєте достатньо привабливим в колективі, переконливим, то це вже вам буде плюсом. Крім цього, як правило, комплаєнс-офіцер – це здебільшого внутрішня функція, це партнер, компаньйон керівника, який йому радить, яким чином вести бізнес безпечно. Тому в цьому контексті дуже важливо вміти підлаштовуватися під запит вашого внутрішнього клієнта, бути гнучким, розуміти, що інколи той, хто дає вам завдання, а навіть здебільшого той, хто дає вам завдання, він має іншу філософію. І тому вам треба зі свого боку, зі свого зрозуміння того, як має бути, донести до особи, якої інша філософія, щоб ви з ним зійшлись на тому, як все ж таки буде правильно і безпечно для вашої компанії. А яким одним словом ти б описала роботу комплаєнс-офіцера в Європейській бізнес-асоціації? Та я думаю, не тільки в Європейській бізнес-асоціації. Це буде слово «виклик», тому що це своя рідна гра в детективів. У нас постійно є певні задачі і є певні завдання, де ми маємо щось дослідити, ознайомитися з якоюсь інформацією, придумати рішення і знайти ту істину і докопатися. Тому це завжди виклик. Розкажи, будь ласка, а що тобі особисто допомагає рости та розвиватися в Європейській бізнес-асоціації? Неосяжений перелік різних напрямків діяльності нашої організації – це постійна жага до нових звершень. Тому в такому ритмі ти або розвиваєшся, постійно йдеш вперед, або відстаєш і втрачаєш позиції. Тому я обираю перший варіант. По-друге, мені допомагає розвиватися підтримка мого керівництва та моєї команди. Команди справжніх професіоналів, яку я дуже ціную. Крім цього, це є цінності асоціації, які я поділяю, оскільки вони є прогресивними і дійсно проєвропейськими. А що б ви порадили учням, які хотіли б стати комплаєнс-офіцерами? Коли я навчалася, у мене ще такого напрямку, як комплаєнс, не було.
Тому все брала з практики, коли вже почала безпосередньо працювати. Тому порадила по можливості суміщати і навчання, і практику в юридичних компаніях, в корпоративному секторі. Але не забувати, що студентське життя, воно фантастичне, і воно саме по собі наповнено тією красою і можливістю почерпнути неймовірну кількість практичних елементів, беручи участь у різних мудкортах, беручи участь у якихось спільних проєктах. Тому важливим є, звичайно, теоретична база. Навіть якщо студент в подальшому не стане комплаєнс-офіцером, він точно не буде зайвим. А практика, вона додасть сили і відповідного стимулу для того, щоб тебе чули, для того, щоб тебе дослухалися. І що ще важливо, що наразі ти на ринку праці в цілому не можеш просто задовольнити потреби, там, наприклад, свого роботодавця, маючи якийсь єдиний профіль. Тому якщо студенти будуть розвивати ще додаткові софт-скіли, такі як, наприклад, презентація, комунікація, переговори, да навіть робота з Excel-ем, неймовірний потенціал, сама зовсім нещодавно занурилася в цю тематику, це додає величезної competitive advantage, як би так мовити, такої конкурентної переваги на цьому ринку. Тому розвивайте себе абсолютно з усіх сторін, щоб ви дійсно були класним спеціалістом у своєму напрямку і навіть трошки ширше. Першу, визначіться, яка буде ваша особливість, яка буде ваша специфікація. Це може бути або регуляторний комплаєнс, або антимонопольний комплаєнс. Або ви хочете розвиватися в сфері захисту персональних даних, нехай це буде ваша родзинка. Нехай це буде те, що буде відрізняти вас від інших. Але не забувайте про теорію. Вона є вашою надійною основою, якщо щось піде не так. Що, як, коли та де краще говорити та писати, зараз нам розкаже Оксана Миронько, керівниця департаменту з комунікацій. Оксано, привіт! Ти очолюєш департамент комунікації Європейської бізнес-асоціації. Чи могла б ти розказати більш детально про свою роботу? Ми займаємося тим, щоб голос бізнесу звучав на телебаченні та по радіо, в соціальних мережах, в онлайні та на шпальтах друкованих ЗМІ. Ми говоримо про те, що болить бізнесу і про те, що подобається, аби кожному підприємцю було приємно та спокійно працювати в Україні. Якщо тобі подобається спілкуватись, якщо тобі подобається знаходити новини та писати їх, подобається говорити по телефону, спілкуватися та знати журналістів країни і розуміти останні тренди піару, тобі саме в комунікації. Я часом порівнюю роботу в комунікаціях з попелюшкою. Адже ми мультизадачні. Ми тут навчаємось як копірайтингу, так і маркетингу, як лідерству, так і антикризовим комунікаціям. І це насправді круто, і ми драйвимо від цього. Звісно, знань англійської мови так само потрібні, адже ми вивчаємо іноземні медіа, ми шукаємо там останні цифри та тренди. Ми дуже багато пишемо англійською мовою. Тому я б кожному рекомендувала експериментувати, вчитися, знаходити себе. Адже, як то кажуть, чим швидше зайшов, тим швидше вийшов. І чим більше навичок ви здобудете вже зараз, тим швидше ви знайдете себе. Тож експериментуйте. Друзі, знайомлю вас з креативним департаментом Європейської бізнес-асоціації, а саме з дизайн-підрозділом. Анна Дживадова, керівниця дизайн-підрозділу, та Антон Іскра, спеціаліст з веб-дизайну. Скажи, будь ласка, чим саме займається ваш підрозділ? Ми відповідаємо за візуальне обличчя асоціації, робимо його красивим, стильним та сучасним. Наша задача – допомогти асоціації розповісти про себе і свою діяльність саме візуальною мовою. Ми робимо все, що стосується слова «дизайн». Ми не тільки вміємо робити лого більшим, гратися зі шрифтами та вигадувати нові палітри кольорів. Ми розробляємо електронні поштові розсилки, дайджести, візуалізацію для соціальних мереж, анімовану та статичну інфографіку, лендінги, айдентику всіх заходів асоціації, а також відповідаємо за брендовану друковану продукцію. Виходить, що в нас не просто дизайн-підрозділ, а майже ціла креативна дизайн-агенція. А з якими запитами приходять колеги до веб-дизайнерів? Запити різноманітні. Першочергово це новини асоціації, статті, дослідження, аналітика, які ми оперативно візуалізуємо та подаємо на
нашому сайті та в соціальних мережах. Також великою частиною роботи є оформлення заходів асоціації. Ми робимо повний цикл, як то кажуть, від бейджика до пресфолу та банера на сцені. Наші заходи – це зустрічі з президентами, з керівництвом країни, з міжнародними компаніями, що представлені на ринку України. Ми також оформлюємо наші соціальні заходи. Це як жіночий клуб, спортивні івенти, так і навіть дитячі новорічні свята. Головне, що запити завжди дуже різноманітні, що допомагає тобі постійно розвиватися професійно. Скажи, будь ласка, а де навчають графічному та веб-дизайну? Ну, звичайно, базові знання можна отримати в вищому навчальному закладі, але у сучасному світі все постійно змінюється, і тобі потрібно бути в тренді. І для цього є дуже багато можливостей. Наприклад, в інтернеті можна знайти безліч корисних відеолекцій, онлайн-курсів та поради від світових лідерів дизайну. Але найголовніше – це смак, відчуття гармонії, професійна інтуїція. Але, на жаль, цього знайти не можна. Це як дар художника, музиканта або письменника. Сфокусуємося на навичках. Які саме навички та, можливо, з якими програмами повинен працювати спеціаліст вашого підрозділу? Дизайнер – це така професія, яка вимагає постійного розвитку, розуміння трендів та опановування нових програм. Ми в своїй роботі переважно використовуємо програми з пакету Adobe. Це Photoshop, Illustrator, InDesign. Також веб-дизайнери часто використовують Figma та Sketch. Що подобається в роботі? Дизайнер – це той, хто перебуває у постійному розвитку, безкінечному русі та творчому пошуку. Дизайнер – це той, хто надихає і надихається. І дизайнер – це, зрештою, той, хто кайфує від процесу і результату. А чи можеш ти дати поради молодим фахівцям, які починають кар'єру в даному напрямку? Найголовніше – це бажання, пристрасть і 100% залученість до улюбленої справи. Концентрація уваги на тому, що ви робите. І тоді у вас буде і результат, і успіх. Як організувати захід на 500 людей за 2 дні? Як зробити свято незабутнім? Про це. І навіть більше ми поговоримо з Катериною Дерменджі, керівницею департаменту проєктів та подій в Європейській бізнес-асоціації. Катерино, скажи, будь ласка, чим саме займається твій департамент організації проєктів та подій? Наш департамент займається великою кількістю різних подій. На рік ми організовуємо від 60 до 70 різних подій. І це від камерних подій на 50 людей до великих масштабних конференцій на 1000 людей. Це від спортивних івентів, зустрічі з різними надихаючими персонами до великих конференцій з різними панелями, тематичними зустрічами з міністрами і з верхівкою нашої держави. А які ключові навички повинен мати івент-менеджер? Ну, перш за все, це планування. Обов'язково, тому що без належного планування люба ідея, якою б вона не була класною і креативною, просто не реалізується. Так само для івент-менеджера дуже важлива дисципліна. Я завжди сторонник креативних, свіжих ідей, і це дуже важливо, але якщо у вас немає дисципліни, таймінгу, дедлайнів, дотримування своїх домовленостей, то івент-менеджмент просто неможливий. З якими складнощами стикається твоя команда в роботі? Складнощі це якби і мінус, і плюс, але це комунікація і залежність від великої кількості людей. Тому що івент-менеджмент – це завжди робота з людьми. Ти працюєш з людьми і для людей. З людьми, тому що це всі твої підрядники. Кейтеринг, технічне забезпечення, фотозони, локації, спікери, модератори – це все люди. Коли ти залежиш від людей, ну, різні ситуації бувають, але тут ми повинні пам'ятати про те, що довіряй, але провіряй, і зайвим не буде покомунікувати більше зі своїми підрядниками і від тих людей, з якими ти залежиш. Тому це і плюс, і мінус. Катерино, а що саме потрібно знати та що враховувати перед тим, як організувати захід? Ну, по-перше, потрібно розуміти, для чого ти це робиш і для кого ти це робиш. Якщо ти робиш івент, грубо кажучи, з власної ініціативи, тоді, мабуть, буде дуже доречним подивитися взагалі на ринок. Що ж відбувається, так? Щоб не повторюватися, щоб зробити щось краще, щось свіжіше, подумати, як подати дану інформацію по-новому. А якщо це подія на замовлення вашого
клієнта, наприклад, так, то тут дуже важливо гарно попрацювати з ТЗ, тобто технічним завданням, чого очікує ваш клієнт, який він хоче мати результат, з ким він хоче мати цей івент. Тобто для того, щоб ви були на одній хвилі, це буде гарантією вашого успіху. Ти би могла надати поради молодим фахівцям, які планують свою діяльність майбутню професійно пов'язати з івент-менеджментом? Якою б у вас була гарною пам'ять, завжди потрібно записувати основні моменти, що відбувається у вашому івенті, підготовці, в проєкті, тому що інформації дуже багато, і це природно, що про щось можна забути. Коли вже дуже багато потоку інформації, як роблю я? Я уявляю себе гостем своєї події і пробую пройти процес від самого початку, з моменту, коли я отримала запрошення на цей захід, і до моменту, коли я виходжу з заходу, так? Це допомагає дуже детально розібрати свій захід, так, і можливо зрозуміти, на якому етапі я щось упустила. Те, як вас приймає ринок, люди, ваша репутація – це основне. В будь-якій професії, але в івент-менеджменті 100% це номер один, тому що це, як я вже казала, комунікація постійна і дуже часто довго тривала. Друзі, хочу вас познайомити з Лілією, керівницею Центру професійного розвитку. Лілі, розкажи, будь ласка, чим саме займається Центр професійного розвитку в Європейській бізнес-асоціації? Ми з командою департаменту займаємося організацією освітніх заходів для членів Європейської бізнес-асоціації. Наша місія полягає у наданні освітніх можливостей для членських компаній у вигляді різного формату освітніх заходів. А якою, на твою думку, є бізнес-освіта зараз? Насправді, у майбутньому система освіти навряд чи буде встигати реагувати на ті зміни, які відбуваються в світі. Тому на перший план виходить самонавчання в процесі роботи. А які зараз найпопулярніші тренінги та освітні програми в Україні? Якщо говорити про найпопулярніші тренінги серед наших членських компаній, то перше – це мистецтво ведення переговорів, фінанси для нефінансових менеджерів, SMM і діджитал-маркетинг. Переконана, що ви неодноразово чули, що клієнт завжди правий. Давайте перевіримо, чи це так. Знайомтесь з Семеном Лисенко, керівником департаменту з питань членства. Семене, розкажи, будь ласка, чим займається твій департамент? Департамент з питань членства асоціації – це мікс зовнішніх і внутрішніх комунікацій, маркетингу та вдосконалення нашої CRM-системи. Ми комунікуємо з компаніями і представниками компанії щодо технічних питань, там створити кабінет на сайті, забув пароль, до речі, це мій улюблений запит. Також ми комунікуємо проактивно з компаніями щодо всіх можливостей, які ми пропонуємо в рамках членства, їх у нас дуже багато. Також ми вдосконалюємо нашу CRM-систему як для зовнішнього клієнта, для компанії. Це вводимо нові інструменти і для внутрішнього користувача, для наших колег, щоб ми мали більше часу спілкуватися, допомагати нашим компаніям. Семене, як ти вважаєш, яка освіта повинна бути, щоб працювати з клієнтами? Гадаю, що освіта вона має бути. Вона може бути різною, але я гадаю, що більше це має бути економічна освіта. Вона дозволяє розуміти причинно-наслідкові зв'язки тих чи інших явищ, ну і відповідно діяти. Але я маю в департаменті колегу з освітою психолога, яка також дуже допомагає, тому що всі люди різні, з різним темпераментом, характером, манерою спілкування. Які ключові навички повинен мати менеджер по роботі з клієнтами? Є думка, яку я також розділяю, що зарплату нам виплачує клієнт. Бажання допомогти клієнту якомога швидше і якісніше має бути основним. Якщо для клієнта потрібно пробігти 100 метрів, то потрібно бігти 120, так я завжди кажу, це звичайно фігурально. Також це тайм-менеджмент, стресостійкість, емпатія і комунікабельність. Я думаю, що інтровертом може бути складно на цій посаді. Це критичне мислення, тайм-менеджмент, емпатія і вміння знаходити спільну мову. Якщо комунікація і бажання допомогти – це ваше, це вас драйвить, тоді вам наше братство. Кожен клієнт неповторний і кожен день не буде такий самий, як попередній. Тому думайте. Друже, привіт! Мене звати Ганна Дерев'янко, і я виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації. Я щиро сподіваюся, що розповідь нашої міцної команди дозволить тобі або допоможе тобі зробити твій вибір у професії. Я знаю, це непросто. Сама була на такому шляху 30 років тому. І знаєш, якщо ти визначився вже і знаєш, чим ти хочеш займатися,
Ну, ти просто супермолодчина. Я була серед тих, хто не знав, що робити. І це нормально, це здорово. Але я можу сказати, спираючись на свій досвід, що жага до знань, можливість рухатися вперед, бажання рухатися вперед дозволила стати тим, ким я є зараз, і дозволить рухатися мені далі. І я впевнена, що так само і тобі. Тож пробуй багато чого. Дивись, слухай себе, тому що саме внутрішній голос дозволить тобі знайти те, чого ти прагнеш. І насправді на сьогоднішній момент дуже багато чого пропонується на ринку України, і не тільки України, а й в світі. Професій безліч. Обирай любу. І якщо ти раптом задумуєш відкрити бізнес, тобі до нас. Тому що разом ми зможемо будувати міцну Україну. Цінності в нас дуже прості. Ми відкриті до нових знань, до нових досвідів, знайомих. Це просто супер. Ми дуже сміливі і інколи надто шалені, чесно кажучи, для того, щоб змінювати умови роботи в нашій країні. Ми надійні, тому що ми довіряємо і собі, і інших. Але перевіряємо для того, щоб не трапити в халепу. Тож, друже, слухай себе, і в тебе все буде чудово. Як ви побачили, це дуже цікавий напрямок та дуже цікава робота. Бути фахівцем у цій галузі було та буде престижно. Але для цього потрібно мати хист та бажання, тому що коли ми обираємо те, що нам подобається, тільки тоді ми зможемо реалізувати себе на всі 100%, чого я вам і бажаю. Дякую, що подивилися до кінця. Дякую, що залишили коментарі, лайки та підписалися на канал. З вами був, як завжди, Влад Ніколаєнко. Побачимось. Па-па!